На річці виблискують бенгальські вогні, навколо чутні звуки арії італійських опер, а садом розгулюють вишукані пані у розкішних сукнях. Так кілька століть тому виглядав маєток Кукс. Історія цього комплексу в стилі бароко розпочалася ще в 17 столітті. Його засновник Йоган Шпорк народився в 1595 році. Його портрети та портрети інших його нащадків можна побачити всередині самого маєтку. Він був сином селянина і пішов в армію під час 30-річної війни, пройшов шлях від барабанщика до генерала. А після перемоги над турками в битві під Сант-Гохардом в Угорщині отримав велику територію у власність. Саме старший син генерала Францішек Антонін Шпорк став засновником курорту на цих землях. У ті часи на цій території виявили цілющі джерела, і саме біля них наприкінці 17 століття розпочалось будівництво великого оздоровчого комплексу. Кукську долину на дві частини розділяє ріка Ельба. Саме на лівому її березі був розташований відомий у ті часи курорт. Над лікувальними джерелами побудували першу споруду – каплицю Вознесіння Діви Марії. За нею був побудований дерев'яний сарай, в ньому нагрівалася вода, яка надходила в купальні, що знаходяться на першому поверсі замку Шпорка. Вони були розділені на чоловічі та жіночі. Від замку до річки вели сходи. Однак слава курорту тривала недовго. Після смерті його засновника комплекс занепав. В 1740 році долину накрила велика повінь. З того часу розважальний центр перетворився на поселення фермерів та ремісників. А от на правому березі відкрили шпиталь для військових ветеранів з усього світу. Розкішних апартаментів та кімнат в замку немає, а от найдовший коридор вражає. Насамперед своїми фресками, які виявили не так давно під шаром штукатурки. Картини нагадували пацієнтам шпиталю про останні події в житті людини. Все эти картины объединяют, значит, такой образ смерти на каждой картине. Значит, это значит, что какому бы сословию не принадлежал человек, все равно за ним придет эта смерть с косой. На території шпиталю працювала і аптека. Зараз тут діє фармацевтичний музей. Ліки робили прямо на місці, переважно з трав. А от родинний склеп Шпорків знаходився в костелі. Туди після обряду прощання в храмі опускалися труни з покійниками. Вже у внутрішньому дворі маєтку діє музей скульптур «Лапідарій», де зібрані справжні статуї з колекції графа. Кожна з них – це алегорична статуя 12 чеснот та недоліків. Маєток Кукс вражав колись і продовжує вражати вже нинішнє покоління своєю розкішю. Зараз ця архітектурна пам'ятка є популярним місцем паломництва туристів, які приїжджають відвідати цю частину Чехії. Чудове доповнення всього комплексу – це замковий сад з доглянутими доріжками та статуями. Зовсім нещодавно відбулася реконструкція шпиталю, тож новий сезон екскурсій тут розпочнеться вже 1 квітня.